Друзі, будучи серед вас, слухаючи мелодії, які виконує оркестр, я не можу не привітати вас з цим святом, яке ми продовжуємо згадувати, і цим яскравим християнським привітанням Христос народився. Слава Йому! Слава Йому. Можна сідати? Будь ласка, сідайте. Знаєте, ми не можемо забути те свято, яке нагадують на мелодії, тому що це свято змінило життя багатьох людей, чи не так? І слово ангела прозвучало свій час, і сказано було, що він народиться і прийде спасти людей своїх від гріхів їх, і ми одні з тих людей, за що ми завжди будемо вдячні Богові нашому. За це я хотів би сказати дійсно амінь Богу. Ми, продовжуючи служіння, я хочу повернути наші думки в інші місця, і ми будемо читати Слово Боже, яке записане в книзі, першій книзі Самуїла. Це 5 розділ, будемо читати 11 лиш вірш. 5 розділ, 11 вірш. І послали вони, і зібрали всіх філістимських володарів, та й говорили: «Відійшліть ковчега Ізраїлового Бога, нехай вернеться на місце своє, і нехай не поб'є нас та народу нашого, бо було смертельне замішання у всьому місці, і Божа рука стала там дуже тяжка». Друзі, читаючи Слово Боже, я хотів би лише звернути увагу на одну думку з цього прочитаного тексту, і тут ми читали, що нехай вернеться ковчег на своє місце. Оказується, ковчег мав певне місце, чи не так? І всі знали про це. І навіть філістимляни, про яких ми будемо говорити, вони також знали про це. Це був нелегкий час. Друзі, читаючи оці книги, особливо книгу Самуїла, і там 4-5 розділ, ми читаємо, що це важкий час був, час воєнний був. І ми сьогодні, це близько до нас, тому багато з нас, хто з України приїхав, хто, можливо, з інших місцевостей, ми знаємо, що це нелегкий час. Друзі, коли війна, це час, складний час. Такий похожий час був між Ізраїлем і філістимлянами. Знаєте, було слово. Коли ми читаємо, то слово було Самуїлова, до Ізраїля звертається, говорить, треба виходити на війну. І ми вийшли на війну, і вони зустрілися от два табори воювати. І на здивування всьому Ізраїлю прийшла поразка. Ізраїль потерпів поразку. Ви знаєте, не чекали цього. Чотири тисячі мужів впали, загинули. І питання, чому? Бог з нами? Слово пророка Самуїла, так, виходьте на війну. І 4 тисячі людей падає. Але вони довго сумували, до них прийшла така думка. Чому нам не піти і взяти того ковчега, який має, я зверну увагу, мав своє місце? Вони говорять, підемо, візьмемо ковчега, принесемо його до нашого табору, і тоді в нас буде перемога. Приходять, вони післали людей до храму. В той час, як ви читаєте Слово Боже, то там був священник Ілій. Він вже був преклонного віку. Преклонного віку. Слово Боже говорить, що було йому 98 років. І йому нелегко прийшлася ця звістка. Він переживав, він запитував, чому, для чого, навіщо ви берете? Ковчег має своє місце. Люди прийшли взяти його до стану. Тому що вони рішили, що якщо ковчег прийде до їхнього табору, то Господь буде беззмінний, Він мусить нам допомогти. Тому що Він буде серед нас, Його ковчег буде серед нас, і ми будемо переможені. Чи можемо перемогти? Філістимляни не зможуть перемогти нас. На здивування, знаєте, коли принесли ковчега, піднявся шум, крики, радість. Свято прийшло серед табору. Філістимляни почули це. Ми читаємо, я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. Шум піднявся, крики, вони питають, що сталося, що відбулося. Говорить, ковчег прийшов. Вони говорять, що такого ніколи не було. Ми понесемо поразку, ми програємо цю битву.
Ми знаємо, що Бог, який вивів Ізраїль з Єгипту, він допоміг їм. Він зберіг їх від фараонового війська, коли вони переходили через море, потопив. Він допоміг їм перемогти Єрихон. Він сьогодні допоможе Ізраїлю перемогти нас. Страх був в їхньому серці. Але знайшлися мужі, коли ви читаєте серед філістимлян, і сказали, не бійтеся, давайте будемо воювати, як це буде битва останнього разу, тому що ми не хочемо бути рабами Ізраїлю. Знаєте, це слово укріпило їх. Була сильна битва. Одні билися те, щоб не стати рабами, щоб перемогти, а другі мали радість, тому що ковчег був серед них, і вони також йшли з перемогою, з таким настроєм, що буде перемога. Але на здивування Ізраїлю, коли ви читаєте, знову приходить поразка. Написано, що там полягло дуже багато мужів. 30 тисяч чоловік. Друзі, це не 300, це не 3 тисячі. 30 тисяч чоловік лягає на полі бою, і вони там залишились. Більше того, це не тільки сльози, це не тільки печаль в сім'ї. Більше того, надія, яка в їх була, ковчег, який прийшов до них, він був забраний філістимлянами. Люди, які близькі до Бога, вони переживали дуже сильно. Люди, які не раз зверталися, бачили велич Бога, присутність Божу, вони побачили, що те, на що вони покладали надію, на ковчег, він попав у руки ворогів. Філістимляни, взявши той ковчег, вони знали, що це таке. Вони принесли його, поставили також в домі свого Бога. Поставили в домі Дагона. Дагона написано так. І на здивування, коли прийшов це через ніч, на другий день приходять і бачать, лежить їхній Бог на землі, а ковчег стоїть. Вони підняли його, поправили, поставили на своє місце, там, де він мав знаходитись. На другий день, на слідуючий день приходять. Ще хуже. Розбитий їхній Бог. Голова в одному місці, руки біля дверей, тилуще розбите. І написано, що з того часу жреці, які несли службу в тому храмі Дагона, вони боялися ступити на поріг. Вони відчули, що це є присутність Бога. Боже, там, де люди, там, де є Бог присутній, то немає йому рівного. Взяли ковчег, винесли з того місця, вони знесли його в інше місто. Знесли місто, і там, пам'ятаєте, написано було, що прийшло, хвороби прийшли в те місце, де вони його занесли. Місто все, це люди, які жили в тій місцевості, вони почали страждати. На полях все пропало, все винищено стало, вони запитують, чому? Давайте перенесемо його в інше місце, переносять інше місто, місто Геф. Там також страждання, приносять його ще в інше місце, і там ще страшніше страждання. Куди не приходить ковчег, в тих місцях проходять нещастя, біда приходить з ковчегом. І тоді приносять його Екрон. Екрон – таке місце, також філістимлянське місце. Люди вже знали, що йде до них і хто йде до них. Вони виходять до міста, до воріт, і стали в проломі і говорять, ми не пустимо. Не дозволимо, щоб це прийшло до нас і принесло цю біду в наше місто, в наші дома, в наші сім'ї. Ми не хочемо. Тоді старші філістимляни, якщо ви пам'ятаєте, вони зібралися, почали рішати, ну що проходить, що ми будемо робити. Ми взяли це в полон, так якби це надія Ізраїля, це Бог, якому вони бачили славу Божу, вони так би святили це. І вони попали в руки наші, і це принесло нам горе. Що ми будемо робити далі? Їх було рішення там. Давайте ми побачимо, що Господь хоче зробити з цим. Якщо Він хоче бажати повернути його на місце, нехай буде так. Знаєте, вони там взяли, Слово Боже написано, це написано в цій книзі, взяли дві дійні корови, і вони взяли ті корови, щоб принесли, ну, народили телят. Знаєте, коли це відбувається, то серце, навірно, серця маленьке, воно малютке, і от тої тварини, вони були прилиплені один одного. Вони взяли цих, іменно цих, що вони, так якби стояли біля себе, біля свого дому, не хотіли кудись відходити, що вони були прив'язані до цього. Вони взяли нову колісницю, запрягли ці корови.
вони сказали, ми будемо дивитися. Якщо Бог бажає піти в якесь інше місце, то він зробить так. Знаєте, відбулося саме так. Люди всі наблюдали, вони всі дивилися. І цей віз, ця колісниця, на яку поставили ковчега, на яку поставили подарунки, друзі, не забудьте, там за ці міста, бо то пройшло часу 7 місяців, коли цей час проходив, ковчег Божий пройшов через 5 міст. І від кожного міста филистимлян був подарунок. Вони положили це все, ці всі скарби золоті, в ящики поставили рядом, як дар подяки. І вони наблюдали, що буде далі. Написано, що той віз потихеньку почав йти в сторону Ізраїля. Бог направив цих тварин, які нелегко було відставити своїх малюток. Їм не хотілося йти, вони, можливо, сопротивлялися, вони, можливо, мичали, можливо, ще якісь дії робили, але вони по неволі своїй, але пішли туди, де сказав їм Господь вернути ковчег на своє місце. І ось перша думка, на яку я звертаю увагу. Що в нашому житті потрібно, щоб в наш дім, щоб в наше серце вернувся Господь. Бо скільки сьогодні страждань, скільки сьогодні переживань, скільки сьогодні різного горя. І багато людей хоче знати, чому це відбувається іменно з ними. Вони запитують це питання, чому в моїй сім'ї так відбувається, чому в моєму житті такі проходять різні випробування, чому? Ось ця думка, що ковчег, що Господь в неналежному місці. У филистимлян було багато нещастя, аж поки вони не повернули ковчег на своє місце. Коли в нашому житті Бог не поставлений на своє місце, тоді багато горя приходить у життя. Чому? А тому, що Бог не є в нашому житті на належному місці. Ми його не боїмося, ми його не любимо, ми його не поважаємо. А коли її навіть поважаємо, то тільки дуже часто нашими словами, нашим язиком, а в серці тої належної пошани дуже немає сьогодні. Я допускаю, що не всі, друзі, не всі, це, можливо, не до вас, це перше все до мене, але я більше і більше замічаю, що богобоязність відходить, чи почесть біднішає. І поклоніння стає крайнє рідким сьогодні. Немає повного посвячення Богу. І ось та думка, друзі, і ось та думка, якщо в твоєму житті сьогодні якісь переживання, якщо ти не знаєш, чому відбувається іменно те, що відбувається в твоєму житті, в твоїй сім'ї, в твоїй родині, то подивись на своє життя, подивись на своє серце, на свою душу. Чи Господь, чи ковчег Його завіту тут знаходиться на своєму місці, в твоєму житті, в твоєму серці. Інша думка, друга думка. Коли ми вертаємо ковчег на своє місце, коли Бог займає головне місце в нашому житті, друзі, тоді наше життя міняється. І Бог використовує нас, як Його сосуд для Його слави. Згадайте от час, коли це було також серед Ізраїля. В той час на троні був Саул, перший цар Ізраїля. Вони хотіли дуже царя. Але він прийшов такий момент, коли не послухався голосу Божого, і він нарушив на його той голос, той наказ, який був сказаний Богом. І написано, що Дух Божий залишив його. А Самуїл дуже сумував про це. І коли ми читаємо 16 розділ, от перший вірш, то там написано так. «І сказав Господь до Самуїла, аж доки ти сумуватимеш за Саулом, то ж я відкину його, щоб не царував над Ізраїлем, наповни рога свого оливою та йди, пошлю тебе до Вифлеємна Ісея, бо я наглянув собі царя між синами його». Він побачив царя, царя, який ще не був знайомий для багатьох людей. Самуїл не знав про нього. Але Господь звертається до нього і говорить, іди в той дім, там є муж, там є юнак, я сказав би так, юнак,
в якого серці є місце для Бога, чиє серце посвячене для Бога, і Господь бачив це. Він посилає пророка свого, що він вже його помазав на царя, тому що в його серці був Господь, і Господь його міняє життя повністю. Друзі, він не був потім пізніше пастухом, ні, не був. Він царював над Ізраїлем. Бог його використав. Чому? Тому що в його серці був Господь. Інший приклад. Згадайте Йосифа. Молодий юнак. Брати поступають по зависті чи по тому, що вони не шанували свого брата, тому що батько любив його, тому що Бог промовляв до нього. Вони не злюбили його, продають його в рабство. Він пройшов дуже тяжкий такий шлях, друзі, він був в домі Потіфара, він був в темниці, у в'язниці, нелегке було життя його. Але проходить час, і Бог веде його цією дорогою, щоб для чого? Щоб спасти свою сім'ю, щоб спасти свій народ, щоб родину спасти. І от приходить той момент, коли ми читаємо 45-й розділ книги «Буття». Це особлива подія, яку ми також можемо читати. І там є такі слова, коли говорить в 5-му вірші, коли говорить до них Іосиф до своїх братів. Це 45-й розділ, 5-й вірш. «А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення». Для того, щоб спасти. Бог передбачив ту ситуацію. Він бачив, що Іосифа серце належить йому. Він проводить його цим шляхом, щоб спасти свою сім'ю, батька, братів, всіх, хто були близькі для його серцю. Бог використовує його для слави інших людей. Коли Бог бачить, що серце того чоловіка чи тої жінки належить йому, він використовує ту людину для своєї слави. Сьогодні запитання до кожного з нас. А ми присутні всі знаємо своє місце. Друзі, ви знаєте, чому ви знаходитесь в цій сім'ї, в якій ви знаходитесь? От у місті Чикаго, що ви проживаєте. От в цій церкві, яку ви відвідуєте. Друзі, ви знаєте, чому ви на цьому місці? Бог поставляє нас для того, щоб ми щось робили. Наше назначення, наша користь в тому, бо Бог захочує нас до того. Я боюсь, я переживаю, що багато людей сьогодні не знають свого місця. Вони не знають і не задумуються, чому іменно вони на тому місці. Чому я так говорю? Не раз зустрічалося в своєму житті з людьми, які підходять, говорять: «Брате, скажи, як пізнати своє покликання? Як пізнати, що Бог хоче від мене? Що я повинен зробити в цьому житті?» Люди сьогодні задаються цим питанням, тому що нема ясності. Ці питання, знаєте, говорять про те, що нема того переконання у житті, що це я знаходжусь на правильному місці. Коли ми читаємо книгу «Єсфір», коли прийшов тяжкий час, коли був підписаний приказ по знищенню цілої нації, цілого народу, єврейського народу, то там Мардохей каже до Єсфір, що ти повинна стати в защиту нашого народу. Пам'ятаєте? Вона як дівчина, молода, так, вона стала дружиною царя фараона, вона займає це місце, а Мардохей каже для неї, що ти повинна стати в проломі. Вона розуміла, що це може бути закінчення її життя. Але Мардохей мав таку мудрість від Бога, і він говорить до неї таке запитання, ми можемо читати це. «А хто знає, не для цього часу ти досягнула царського достоїнства? Якщо ти не зробиш, Господь пішле спасіння з іншого місця, а що буде з тобою?» Друзі, вона знаходилась на цьому місці, вона, можливо, не мала впевненості, вона, як багато з нас, не знає, чому ми на цьому місці. Вона також, можливо, не розуміла, але Мардохей підходить і говорить: «А хто знає, Бог провів тебе і поставив тебе на це місце, щоб ти стала в защиту».
Вона роздумувала над цими словами. Друзі, вона не залишила їх. І вона прийшла до такого рішення, що я сама це не можу зробити, друзі, не можу. Вона звертається до Мордехая і каже, звернись до народу. Нехай постяться, нехай моляться. А я зроблю все, що Господь допоможе мені зробити на тому місці, де я знаходжусь. Ми читаємо далі, що Господь благословив той народ. Він захистив. Бог використав Єсфір. Вона стала в проломі. Вона зробила все на тому місці, де вона знаходилася, щоб спасти Божий народ. Питання звучить до мене і до кожного з нас. А ти на своєму місці? Ти щось робиш у житті, щоб народу Божому було добре? Взагалі, ти на своєму місці? Ти маєш це переконання в своєму серці, що ти на своєму місті? Друзі, давайте далеко не будемо дивитись. Давайте подивимось на свої сім'ї. Я замічаю, і я не думаю, що я тільки сам це замічаю, але кожен з вас, можливо, сказати, що труднощів стало більше в сім'ях. І думаю, це тому, що чоловіки відходять зі свого місця. Вони залишають своє місце, у них стало багато різних своїх забот, турбот поза сім'єю. У них робота, у них є свої справи, у них є друзі. І ще багато чого ми можемо перечисляти. В них, можливо, є спорт, за який вони просто переживають. Вони стали самими кращими болівщиками якоїсь команди. Я не знаю. Але сьогодні є багато людей, які залишили своє місце, чоловіків, і вони займаються чим іншим. А від цього замітно, що сім'я бідніша є. Стосунки між чоловіком і жінком нарушаються. Діти гублять повагу до своїх батьків, вони стають неслухняними. Вони гублять інтерес до церкви, гублять інтерес до Біблії, віддаляються від Бога. Чому? Тому що чоловік не займає своє місце, не є священником в своєму домі. А це обов'язок. Друзі, подивіться в Слово Боже. Це обов'язок мій і кожного того, хто є чоловіком, хто є батьком своїх дітей, щоб стати священником. Якщо чоловік не вернеться на своє місце, то та сім'я буде дуже сильно страждати. Друзі, звертаюся до кожного з нас і до себе. Ми повинні зайняти своє місце у своїй сім'ї, щоб було добре. Якщо ви бачите, що ваша сім'я сьогодні руйнується, розпадається, у вас переживання, у вас трудності, нічого не складається, подивіться на своє життя. Чи займаєте ви своє місце у своїй сім'ї? Чи ви являєтесь головою своєї сім'ї, священником? Чи ви ставляєтесь любимим чоловіком, який любить свою дружину як самого себе, як Господь полюбив церкву? Друзі, займаєте ли це місце чи ні? Ви можете відповісти самі собі. Ви знаєте своє місце. Я лише звертаюсь, тому що Слово Боже так говорить, що ми повинні зайняти своє місце, і тоді ви побачите благословіння в своїй сім'ї. Знаєте, це не тільки слово до чоловіків. Звернусь також і до дружин. Пам'ятаєте, коли Агар втекла від Сари? Це написано в 16 розділі Буття. Я не читаю, я пропускаю деякі місця. Я просто так своїми словами скажу. Друзі, це відомо для вас. Я вірю, що ви читаєте Слово Боже. Ви знаєте. Ну, я просто нагадую ці події. Вона втекла в пустиню, і там явився ангел для неї біля криниці. Він запитав її, ти звідки і куди йдеш? Пам'ятаєте таке питання? Вона говорить, що втікаю від Сари. Повеління для неї, вернись назад. Як так? Мені не подобається там. Я не поважаю свою служанку. Вернись назад. Я не хочу туди йти, тому що наді мною сміються, мене не поважають, зі мною знущаються. Я не хочу вертатись туди. Вернись назад. Твоє місце там. Нелегко було. Ми розуміємо це. Як так буває в сім'ях, друзі, сестри, я звертаюся до вас сьогодні. Порой буває, що ви загубили якийсь авторитет в своїй сім'ї, і у вас немає поваги, але ваше місце в вашій сім'ї. Порой діти стають непослушні, вже вам боляче, дуже боляче, і ви залишили своє місце, то я скажу вам сьогодні, верніться на своє місце, тому що ваше місце в вашій сім'ї. Займіть місце як мами, займіть місце як дружини.
І тоді ви побачите, як Бог проводить роботу в вашій сім'ї, як все міняється. Ваше життя буде мінятися. Благословіння вернеться в вашу сім'ю. Друзі, ми можемо продовжувати розмовляти про це, але кожен з нас має певне місце. То коли Господь приходить в наше серце, то Він і ставить нас на те місце, в ту родину, в ту сім'ю, в ту церкву, в ту місцевість, щоб ми робили якісь діла, робили роботу, служили Богові, служили сім'ї, служили іншим людям. Для чого? Щоб в цьому славилось ім'я Боже, чи не так? Тому звертаюся знову і знову до себе і до вас. Друзі, провіряючи своє життя, давайте ми займемо своє місце, і в цьому ім'я Боже буде прославлено. Маючи час молитись, ми подякуємо Богові, що Він є милуючий, що Він прощаючий, що Він є благословляючий. Дарує нам можливість ще раз провірити своє життя і запитати це питання. Сьогодні я знаходжусь на своєму місці. Якщо так, нехай йому буде слава. Якщо ні, то вернись на своє місце, і ти побачиш переміни в своєму житті. Амінь. Помолимося.